Фестиваль борщів зібрав на центральній площі у Берщеві чимало людей. Цього року свої українські страви, а головне – червоний борщ, представили господині із 45 сіл району. Кожна за своїм особливим рецептом. Хоча в більшості зізнаються, безвідмовний секрет, аби борщ вдався смачним – в м'ясі. Головне, аби був жирний, і сметаною, і з м'ясом. Маємо, як вам сказати, половина ножки свинячої, і все це для борща. Намагалися господині і якнайкраще подати свої страви. Крім того, увесь час на сцені, яку звели на площі до свята, присутніх розважали творчі колективи та артисти. Це народне свято, це не таке, що людей заставляють, ідіть щось робіть, а от люди просто відпочивають, як в старі добрі часи, що ніхто не заставляв, ніяка влада не заганяла, як на якийсь парад, а ці люди просто веселяться, показують свої вишивки, варять борщ, кожна гостиня хоче похвалитися, яка вона гостиня, кожне село хоче представитись, отакі ми і українці, ми вміємо відпочивати.